Я хочу сказати, що зараз йде нарада коаліції лідерів стосовно підготовки законів, які будуть таких законодавчих ініціатив до бюджету 2015 року. Ми вчора на своєму засіданні комітету антикорупційному їх розглядали, там тільки 12 законів мають корупційну складову, але там ще є дуже багато дуже поганих законів, які забирають реально гроші простих людей, а про олігархів ніхто навіть і слова не сказав. Зараз ми будемо чекати, що буде відбуватися, але ми з Бориславом і ще з групою депутатів казали, що ні в якому разі не допустимо, щоб голосували за ті закони, які будуть просто-напросто ще гірше ставити на коліна простих людей. Повірте, ми робимо максимально багато і кожен божий день до того йдемо. Але повірте, попри нас, знаєте, ми вигнали банду Януковича з України. І думали, що війна закінчилась. Ні, це тільки був бій. Зараз іде другий бій. От тому ми будемо максимально стояти і, повірте, завжди будемо сюди до вас виходити. Всі законодавчі ініціативи, які ви подаєте, не тільки фінансові, а в інших сферах, ми їх всіх опрацьовуємо, всіх віддаємо в профільні комітети. Повірте, це не так все швидко робляться, тому що немає настільки... Ми віримо, 9 місяців ми в курсі. Повірте мені і... ми. Мені передали. Мы же не смеемся, просто вы нам пообещали в прошлый раз на сцене, что если не будут голосоваться законы для людей, вы лично нам откроете двери туда. Нам сегодня двери никто не открыл. Мало того, я вам скажу, на комитете нас вчера даже не пустили никого. Я туда зайду, легко. Я вам ще раз скажу, мы відповідаємо за наші дії. Ті, які в нас є. Я не Порошенко і не Яценюк. Ми можемо вам донести інформацію, та, яка відбувається там. І я вам ще раз кажу, що зараз на даний момент день дуже небезпечна гра. Повірте, ми на неї будемо реагувати як тільки можна. Тому що цей бюджет, який зараз пропонує від прем'єр-міністр, це просто жахіття, яке тільки може бути. Всі поправки... Я вам ще раз кажу правду. Всі законодавчі ініціативи, які подав Арсеній Петрович Яценюк, тобто Кабінет міністрів, неприпустимі. Їх ще ніхто не голосував, ми чекаємо цілий день, коли їх подадуть. Якщо нам не подадуть, якщо не внесуть туди наші правки, повірте, ми будемо на це реагувати. І дуже серйозно реагувати.